у вас іммі соняшник і ви розраховуєте забрати всі бур'яни за один прохід, маємо для вас підбірку ефективних гербіцидів. Топ гербіцидів для соняшників з технологією «Чисте поле» від Grovex Market. Євролайтнінг від BASF. Ефективно бореться з найбільш шкідливими видами бур'янів, такими як амброзія, берізка польова, мишій, осот і навіть вовчок. Застосовується після сходів соняшника і має ґрунтову дію, що дозволяє не лише знищувати наявні бур'яни, а й контролювати їх другу хвилю. Наступний препарат – Pulsar Flex, призначений для ефективного захисту від різноманітних дводольних та злакових бур'янів. Цей продукт ідеально підходить для використання в посушливих регіонах і є універсальним, оскільки може бути використаний не лише на соняшнику, а також на сої та гороху. Pulsar Flex гарантує надійний контроль над бур'янами та всіма видами вовчка соняшникового. Santal від Alpha Smart Agro. Це наступний гербіцид, розроблений для КЛ соняшника. Він ефективний як через ґрунт, так і через листя. Діє на злакові, дводольні бур'яни та вовчок соняшниковий. Тим самим забезпечує посилений захист від них та надійний контроль наступних хвиль бур'янів. Impex Duo від компанії «Агрохімічні технології». Завдяки своїй формуляції він не проникає глибоко в ґрунт, а залишається на поверхні та володіє тривалою залишковою дією. Контролює більшість видів одно- і багаторічних дводольних бур'янів. Швидкість впливу протягом 14-21 днів. Impex Duo – це зручна препаративна форма. Економія витрати, стійкість до опадів та відсутність фітотоксичності. Важливо враховувати, що не рекомендується комбінувати Impex Duo у бакових сумішах з іншими компонентами. І наостанок – гербіцид «Мотор» від виробника Nertus. Він ефективний проти широкого спектру злакових та дводольних бур'янів. Володіє ґрунтовою дією, що дозволяє стримувати наступні хвилі бур'янів. Має найнижчий ризик прояву після дії серед імідазолінонів. Цей гербіцид також не варто застосовувати у бакових сумішах з добривами, пар та з іншими гербіцидами. То як, ми вас зацікавили? Якщо так, то замовляйте препарати на сайті Grovex Market за посиланням під відео або за номером 095 043 0203.